299 drone Ukraina ditembak jatuh selama 24 jam terakhir oleh pasukan pertahanan udara Rusia. Militer Rusia 25 April melansir, unit kelompok, selatan, dan, tengah, Federasi terus bergerak maju, meningkatkan posisi sepanjang hari dan, setelah mengambil posisi yang lebih menguntungkan, berhasil menghalau total 14 serangan balik Ukraina. Sebanyak 820 tentara Ukraina dinetralkan. 2 howitzer M777 Amerika, 1 senjata M119, sebuah kendaraan tempur Grad MLRS dan 7 unit artileri lapangan lainnya, serta 3 depot amunisi lapangan dan 2 stasiun peperangan elektronik Nota juga dihancurkan. Di sektor depan lainnya, kerugian angkatan bersenjata Ukraina berjumlah 195 militan lainnya, serta kendaraan tempur HIMARS MLRS, 2 M777 lagi dan 1 senjata M119 buatan AS. Secara total, Ukraina kehilangan total 592 pesawat terbang, 270 helikopter, 22,932 kendaraan udara tak berawak, 509 sistem rudal udara ke udara, 15,827 tank dan kendaraan tempur lapis baja lainnya, 1,271 kendaraan tempur MLRS, 9,081 senjata artileri lapangan dan mortir, dan 21,274 kendaraan militer khusus dinetralisir sejak dimulainya operasi militer khusus. Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні президент Байден підписав ухвалений Конгресом пакет підтримки. Підтримки, зокрема української. Шлях довжиною півроку подолали. Хто б що не казав, але ми здобуваємо підтримку, якої потребуємо. Потребуємо, щоб надалі захищати життя від російських ударів. Цими днями вже максимально активно працювали з нашими американськими друзями на всіх рівнях, щоб оперативно наповнити цей пакет від Сполучених Штатів саме такою зброєю, яка потрібна нашим воїнам. Від атакамсів і артилерії, від протитанкової зброї і ракет для хаймарсів до необхідної ППО і техніки. Я вдячний президенту Байдену, Конгресу, усім американцям, які відчувають, що потрібно вибивати землю з-під ніг у Путіна, не підкорятись йому. І лише так буде дійсно менше загроз свободі. Разом ми можемо це забезпечити. Дякую усім американцям на оборонних підприємствах, кожному штату, які виробляють зброю, яка зараз реально захищає демократію і наш спосіб життя. Вся наша співпраця України та Сполучених Штатів, кожен прояв підтримки нашого захисту зараз роблять сильніше обидва наші народи і усіх наших партнерів. Весь світ, який прагне жити за правилами, а не в умовах насильства і хаосу. Зараз будемо робити все, щоб компенсувати півроку, які пройшли у дебатах, у сумнівах. Те, що російський окупант зміг за цей час, те, що Путін тепер планує, ми маємо розвернути проти нього. Всі його дії на фронті, всі його удари по нашій енергетиці, інфраструктурі, весь його терор проти наших міст, сіл, все це повинно мобілізувати нас, кожного в світі, хто дійсно цінує життя, на більший тиск на Росію. Дуже важливо, щоб всі наші домовленості з президентом Байденом були реалізовані на 100%. Дякую, Америко. Сьогодні ж провів зустріч з дипломатами, які працюють в Україні, представниками держав-партнерів міжнародних організацій, щодо наших кроків заради саміту миру, заради наближення реального миру. Ми зараз маємо реальний шанс об'єднати світову більшість і примусити Росію визнавати міжнародне право, примусити Росію до миру. Світ має цю силу.
І в дипломатії ми повинні виграти так само, як і в іншому. Тобто не дати Путіну розколоти світ, не дати йому зірвати саміт миру. Ми маємо залучити до роботи заради справжнього миру якнайбільше держав. Сьогодні я представив наше бачення щодо цього усім послам, які працюють в Україні, та закликав їх ще активніше працювати, щоб перший саміт у Швейцарії дав потрібний результат. Вже найближчим часом запрошення на саміт миру у Швейцарії будуть надіслані лідерам світу. Ще одне. Була сьогодні доповідь головкома Сирського та міністра оборони Умєрова про постачання для наших воїнів, про підготовку наших бригад, про наші дії на передовій і проти російської воєнної системи загалом. В усіх форматах, у кожній площині нам потрібна сила, щоб завдяки сильним позиціям та сильним діям швидше досягти миру. Дякую всім, хто допомагає, дякую кожному і кожній, хто б'ється та працює заради України. Пишаюся нашими людьми. Слава Україні! Прежде всего, поздравляю вас с решением, которое совсем недавно состоялось. Совет Федерации утвердил вас в качестве председателя Верховного суда России. Это очень важная даже должность, важная миссия, потому что это отдельная ветвь власти в стране. И очень важная составляющая всего государственного устройства. Очень много для укрепления правопорядка и развития судебной системы сделал Вячеслав Михайлович Лебедев, который 35 лет возглавлял Верховный суд страны. Конечно, в таком огромном деле всегда много вопросов. Один из них – это загруженность судов. И в этой связи, вы знаете, разные предложения сформулированы, в том числе и Верховным судом. Надо с этим как следует разобраться, поработать. Ряд решений, предложенных Верховным судом, находятся сейчас на рассмотрении в парламенте, в Государственной Думе. Я вас прошу тоже этим заняться. Там есть вопросы тонкие, связанные с возможностью принятия внесудебных решений, в том числе по задолженности. Но контроль со стороны судов, конечно, все равно должен быть. Вы уже давно работаете в судебной системе, всю жизнь практически, прошли практически все этапы. На протяжении уже нескольких лет были заместителем председателя Верховного суда. Сколько? Ну, скоро будет 4 года. В качестве зампредседателя. Работали и по линии уголовного суда производства, и по линии арбитражных судов. Все есть для того, чтобы надежно осуществлять эту функцию, достойно, на хорошем профессиональном уровне. Я хочу пожелать вам успехов. Спасибо большое. Уважаемый Владимир Владимирович, хочу вас поблагодарить за оказанное мне доверие в связи с назначением на эту должность. И, конечно, заступая на этот пост после такого выдающегося юриста, руководителя, как Вячеслав Михайлович Лебедев, это, конечно, очень большая ответственность. Коллектив Верховного суда, да и весь судейский корпус, который сегодня действует, он сформирован именно при участии Вячеслава Михайловича. Это сообщество, судейское сообщество профессионалов, которые готовы и имеют возможность выполнять все поставленные перед судебной системой задачи. Я, в свою очередь, хочу вас заверить, что все силы, знания, опыт, конечно, положу на продолжение дела Вячеслава Михайловича Лебедева по укреплению и совершенствованию судебной системы. Хорошо, удачи. Спасибо большое. Staf Umum Angkatan Bersenjata Ukraina, 25 April, melansir militer Rusia total kehilangan 462.980 tentara di Ukraina sejak awal invasi besar-besaran 24 Februari 2022. Jumlah ini termasuk 1.040 korban yang diderita pasukan Rusia selama sehari terakhir.
Pasukan Vladimir Putin juga total kehilangan 7.255 tank, 13.942 kendaraan tempur lapis baja, 15.949 kendaraan dan tangki bahan bakar, 11.836 sistem artileri, 1.049 sistem peluncuran roket ganda, 772 sistem pertahanan udara, 348 pesawat terbang, 325 helikopter, 9.449 drone, 26 kapal dan perahu, dan 1 kapal selam. Konflik Rusia-Ukraina memasuki hari 792 atau tahun ketiga, belum ada tanda-tanda perdamaian dua kubu. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.